Протягом 10 місяців тривали досудове слідство та судові розгляди. У ході зібраних матеріалів сторона обвинувачення надала колегії суддів два беззаперечні докази, що підтверджували провину підозрюваного. Результат експертизи піднігтєвого в місту Едгарда, де були знайдені ДНК покійного Глеба. Та результат експертизи килимка з машини таксиста, який тієї ночі підвозив підозрюваного та навіть був одним із тих, хто забезпечував йому алібі. На килимку знайшли сліди крові покійного. Підтверджується вина висновком експертизи, а саме висновком судово-молекулярної генетичної експертизи за номером 1910-1-58, згідно якої генетичні ознаки слідів крові та клітин, виявлених у підніктьовому в місті правої та лівої руки, містять генетичні ознаки трупа Глеба Михайловича. Також висновком молекулярної генетичної експертизи 1910-60, згідно якої на поверхні автомобільного килима даного на дослідження виявлено кров людини, яка збігається із генетичними ознаками зразка крові Глеба Михайла Михайловича. Та сторона захисту підозрюваного не вважала, що цих доказів достатньо, оскільки мали ряд зауважень до правильності проведення процедур. Відсутній список осіб, які представлені були для впізнання. Також в кінці протоколу відсутні прізвища понятих, які були присутні на дані слідчі дні. Підписи понятих не співпадають із тими попередніми підписами, де поняті вже підписували. Є там 4 протокола, складені в різні дати, із одними і тими ж самими понятими. Якщо їх всіх скласти докупи, то в деяких взагалі відсутні прізвища, в деяких відсутні підписи. Під час судових розглядів свідки сторони обвинувачення розповідали, що хоч відкритих конфліктів між покійним Глебою та підозрюваним Бішко не бачили, напруга у їхніх стосунках була помітна. Едгард не приховував своїх ревнощів та намагався повернути колишню. Друзі померлого також пригадали ситуацію власні перед Новим роком, коли побачили Бішка ніж. Нагадаємо, Михайла Глебу жорстоко вбили, нанісши не менше 21 удару колоторіжучим предметом. Ймовірно, що знаряддям вбивства був ніж, який так і не змогли знайти. Сторона захисту підозрюваного розповідала про свою версію подій тієї ночі. За їхніми словами, Едгард лише 5 січня повернувся до України з Праги і весь час був удома. А у момент скоєння злочину той нібито шукав батька, а потім всю ніч провів удома разом із батьком та таксистом. І все б нічого, але у показах свідків судді та сторона обвинувачення знайшли невідповідності із свідченням Бішка. Адже тоді виходить, що він був одночасно у кількох місцях. Неправдивим є час, коли розпочав так званий пошук батька. Якби він вийшов з дому о 23:55, то мав бути близько 1:10-0:15 6-го. А він був у нього аж через годину. Відповідно показів свідка, Петра прийшов до нього додому по вулиці Нова Петрова близько 1-ї ночі. 6.01.18 року з проханням піти шукати його батька. В той же час, згідно показів свідка Булига, який проживає в районі Підгоря на протилежному напрямку від Вугнева Петрова, Пішко Едгард прийшов до нього додому також близько півночі, біля 1-ї ночі. Таким чином прослідковується, що виначе Пішко був одночасно у двох протилежних районах міста Мукачева, що є фізично неможливим, і ставить під сумнів дані ним покази в цій частині. Що ж до поведінки самого обвинуваченого, той до останнього не визнавав своєї провини. У мене було більше 3 рази вдома, я не втів, бо мені не було чого втікати. І не одрізав такі ногті, бо в мене воно, в принципі, не могло бути там такою, розумієте? Ну, просто зверніть на це увагу і займіть рішення правильно. 9 листопада колегія суддів, узявши до уваги усі зібрані докази та свідчення свідків, винесли вирок. Пішко Едгара Андрійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого пунктом 4 частини 2 статті 115 КК України, призначивши покарання у виді довічного позбавлення волі. Початок строку відбуття покарання Бішко Едгару Андрійовичу обчислювати з моменту його затримання 6 січня 2018 року. Окрім довічного ув'язнення, Бішко ще повинен виплатити потерпілій 3 мільйони гривень моральної компенсації та сплатити близько 70 тисяч гривень за судові витрати. Та ймовірно, що сторона захисту обвинуваченого подаватиме апеляцію. Я думаю, з таким вироком апеляція по-любому буде подана підсуднім і його захистом. Будемо чекати, які рішення прийме суд апеляційної інстанції. Але це вже буде не цього року, оскільки місячний термін, тобто 30-денний термін подачі апеляційної скарги, це буде вже близько середини грудня місяця 2017 року. Поки справа перейде до апеляційної інстанції, це, думаю, не раніше кінця січня, а то і лютий місяць.
І тоді вже буде остаточна крапка, тоді вже буде вирок в законній силі. Пані Клара втратила найдорожче – сина та можливість жити щасливо. Довгі місяці боролася, щоб покарати винних у цій трагедії, і нарешті справедливість взяла верх. Вбивця понесе покарання.